Виконаємо звукобуквенний розбір слово «парасолька». Вимовимо його для поділу на склади. Па-ра-соль-ка. В цьому слові 4 голосних, значить 4 склади. Перший склад – па. Другий склад – ра. Третій склад – соль. Четвертий склад – ка. Позначимо це. 4 склади. Визначимо наголос. Парасолька. Наголос падає на третій склад. Наголошений голосний О. Запишемо транскрипцію звуків слова парасолька. П. Приголосний твердий. А. Голосний. Р. Приголосний твердий. А – голосний. С – приголосний твердий. О – голосний наголошений. Л – приголосний м'який. К – приголосний твердий. А – голосний. У нашому слові 10 букв і 9 звуків. Буква м'який знак не позначає звука. Позначимо це. 10 букв, 9 звуків. Випишемо голосні. Голосний А, не наголошений. Голосний А, не наголошений. Голосний О, наголошений. Голосний А. Позначимо дзвінки. Дзвінки голосні Р, Л. Голосний Р. Голосний Л. Позначимо глухі. П, С, К. Глухі приголосні П. Глухий приголосний С, глухий приголосний К. Ми виконали розбір слова «парасолька».